Доброго ранку, Україна! Я вітаю усіх, хто щойно приєднався до нашого ефіру. Ми забираємо естафету Гульсум Халілової і продовжуємо інформаційний ранок. Це програма «Саба» і мене звати Єлизавета Цереграцька. Вітаю. До нас до студії сьогодні завітав журналіст Сергій Лефтер. Доброго ранку, пане Сергіє. Є декілька тем, насправді, про які ми будемо говорити. Це такі топові теми, які обговорюються там вже не один день. І, звісно, ми починаємо з теми Саакашвілі, тому що остання новина в контексті цієї теми – це те, що його соратника Северіона Денгадзе заарештували на 60 діб без права внесення застави. Ну, власне, прокоментуйте, будь ласка, цю подію. Ну, власне, продовжується те, що активно починалося з вересня. Це, як на мій погляд, точкове переслідування соратників, які є навколо Саакашвілі. Чи це законно, чи незаконно, судити зараз важко, але те, що є певна тенденція, яка проглядається з вересня, починаючи з, скажімо так, депортацією. Тобто це не була юридична депортація, це примусове таке повернення було юридично, але виглядало як депортація грузинів. І власне, один з них – це наш колега. І після цього продовжилися точкові такі собі удари по людям, які є навколо Саакашвілі. Ось тому це можливо навіть і законно, але це дивно все одно виглядає з того боку, що це саме відбувається в час, коли Саакашвілі набирає найбільшої такої активності. Тому це виглядає як політичне, певне, якесь заангажоване переслідування правоохоронних органів стосовно. Зараз, насправді, уся українська спільнота, вона дещо знітена, і політики, і журналісти, тому що, насправді, немає можливості щось прогнозувати. Втім, на вашу думку, яка тенденція зберігатиметься надалі, тобто які кроки наступні? Луценко переконує, що Саакашвілі буде в будь-якому разі заарештований, тобто вже заарештовують його соратників. Зупиняться коли? Коли увесь рух нових сил буде заарештований? Можливо, і такий варіант. Я думаю, що тут паралельно відбуватиметься подальший арешт і таке собі переслідування соратників, які, можливо, буде теж справді законним. Але далі розвиток подій, як на мій погляд, може розвиватися в двох паралельних якихось таких реальностях, двох площинах. Перше – це можливо, є варіант, я підозрюю, про заочне, так зване заочне досудове розслідування справи проти Саакашвілі, і потім вже спеціальний судовий процес, тобто заочно. Тобто він буде перебувати в тому ж таборі біля Верховної Ради, але паралельно відбуватиметься розслідування і потім буде судовий вирок. Я думаю, що це той варіант, який, можливо, проглядається, оскільки ніхто не хоче побачити кров на телеекранах, тому що для того, щоб зараз заарештувати Саакашвілі, це потрібно розігнати весь намет, а цього без застосування сили, жорсткої сили, я думаю, це просто нереально. Незважаючи на те, що там 200 людей, можливо, активних саме, але проти них потрібно буде застосовувати серйозну силу для того, щоб Саакашвілі затримати. На вашу думку, взагалі, законність дій влади, ви як її оцінюєте? Тому що я поясню своє запитання, тому що насправді, якщо говорити про пересічного українця, я це спостерігаю і у соціальних мережах, коментарі, і розмови навіть серед оточення, в якому я перебуваю. Можливо, хтось перебуває в іншому оточенні, але тим не менш, переважна більшість людей говорять про те, що безумовно законності в діях ані Саакашвілі, ані влади насправді немає. Дуже багато запитань виникає і до влади, що саме йому оголосили про підозру, чи йому, точніше, оголосили про арешт, про затримання, чи йому вручили підозру. Незрозуміло, що відбувається, незрозуміло, як діятиме Саакашвілі. Тим не менш, якщо говорити все ж таки про законність влади, чи можна говорити, що надалі в якомусь законному порядку це все буде відбуватися? Той самий арешт? Я думаю, що варто згадати просто, як відбувалися ці обшуки і так званий арешт Саакашвілі.
Я думаю, що Юрію Луценку варто нагадати, що Європейський суд з прав людини, який визнав незаконним рішення українського суду щодо нього, зокрема сказав, що було незаконним його арешт, коли він гуляв з собакою і потім його затримали. І є просто дві підстави, коли можуть правоохоронці затримати людину не в момент, скажімо так, не за рішенням суду. Це коли людину застали під час вчинення злочину, або коли, наприклад, є явні ознаки у постраждалих, і ці постраждалі сказали, що ось ця людина, вона вчинила злочин. Тоді її може затримати. Яким чином затримували Саакашвілі? Незрозуміло. Він навіть не був підозрюваний на той момент, йому підозри не було висунуто. Інша справа взагалі, як його хотіли затримати вчора зранку в таборі, коли ще не було зрозуміло, чи його оголосили навіть в розшук. Тому що станом, принаймні на 10 ранку, я спеціально дивився на сайті МВС в розділі особи, які переховуються від влади. Його ще не було навіть там. А коли з'явилося повідомлення, те, що він перебуває в розшуку? Тому що воно все ж таки з'явилося на сайті. Так, воно з'явилося на сайті станом на 12:19. Я побачив цю інформацію там пізніше, але там є знизу інформація, коли останнє було оновлено. Тому, принаймні, станом на 12:19 він вже був в цьому реєстрі офіційно. Це, звісно, може бути такий нюанс, що його туди помістили якби пізніше, це електронний варіант просто, а насправді його раніше оголосили у розшук. Все може бути, але тут просто в цьому потрібно розібратися, ніхто не може зрозуміти. Тут є дуже багато нюансів. Відповідно, все як почалося все із цим так званим арештом і затриманням, незрозуміло і сумнівно, що це відбувалося законно взагалі. Так воно і далі може вплинути на хід процесу, на весь процес подальший. І крім того, потрібно зважати, що Європейський суд з прав людини неодноразово вказував і на справи українців проти України, різних українців проти України, про те, що має бути забезпечено таке право, як не можна звинувачувати, не можна сказати на людину, що він злочинець до рішення суду. В діях і Генпрокурора, і багатьох вищих правоохоронних органів цього практично не спостерігається, і, зокрема, до Саакашвілі теж. Я ще хочу зупинитися на тому моменті, знову ж таки, про якісь прогнози розвитку подальшого цієї ситуації, тому що, знову ж таки, зараз настільки багато моментів, на які українці мають звернути увагу, тому що вони є ключовими. Зокрема, прийняття бюджету, наприклад, на наступний рік, ситуація з Саакашвілі. Потім наша вже, мені здається, постійна війна НАБУ, ГПУ, САП, НАЗК і боротьба з корупцією в принципі, як така. Тобто, не зрозуміло, на чому потрібно сконцентруватися, і все воно йде таким блоком. Тому що вчора, наприклад, голову антикорупційного комітету Єгора Соболєва подали у відставку, голосували на комітеті, загальна кількість комітету – це 22 народних депутати, проголосували за відставку 12. І 6 з них, тобто половина, це депутати фракції ББП. Ну от, будь ласка, ваш коментар стосовно такого голосування. Власне, хотів би трохи поправити, вони не звільнили його, вони тільки рекомендували його звільнити. Так. Тобто це ще має проголосувати Верховна Рада? Так. І там вже остаточно можна буде побачити, як хто з ким, скажімо так, здружився в цей конкретний момент. До речі, цікаво, що не тільки БПП проголосував, а й опозиційний блок теж проголосував. Один голос від опозиційного блоку. Так, але це, я думаю, є певним показником. І, власне, ця історія, зокрема, вона є думка про те, що зараз в момент, коли йдуть торги навколо бюджету, навколо ухвалення бюджету, якраз є золотий шанс для різних груп впливу
протиснути ту чи іншу норму, протиснути ті чи інші зміни якісь. От, власне, навколо Соболєва, і мені здається, якраз тут і грає роль ці торги, тому що не дарма опозиційний блок він і проголосував, так. Можу сказати, що представник від Радикальної партії Ігор Попов теж проголосував. От, і тому я думаю, що це пов'язано з торгами навколо ухвалення бюджету, навколо ресурсів, які мають розподілятися цим бюджетом і для різних груп впливу. Також потрібно розуміти, так, ну, всі українці живуть в цій країні і більш-менш розуміють, що відбувається. Всі прекрасно бачили, що Єгор Соболєв підтримує мітинги, протести на стороні Саакашвілі. Він був на метовому містечку і продовжує дотримуватися своєї позиції. І тут раптом комітет антикорупційний голосує про те, ну, робить пропозицію, аби зняти його як голову, щоб він припинив свою роботу. Зрозуміло, що у звичайного телеглядача виникає запитання, а чи не пов'язані це події? Тобто, чи влада таким чином не дискредитує себе? Навіть якщо не заглиблюватися у конфлікт самого там Порошенка, Саакашвілі, хто правий, не правий, чи правильні ці докази, чи вони дійсні, плівки і записи? Ну, власне, я думаю, можливо, зараз на даний момент це і ще додатковий, так сказати, бонус, яким можна здобути, відставивши Соболєва з посади голови антикорупційного комітету. Але я думаю, все-таки тут більшу роль грає вирішення питання аудитора НАБУ, тому що Соболєв один з тих, якраз, який найбільше, скажімо так, заважав ухвалення аудитора, який мав би бути прихильний більше до БПП, ну і до влади. І відповідно зараз на фоні кризи з НАБУ ухвалення цього рішення про відставку Соболєва пізніше, коли буде своя людина головою антикорупційного комітету, і вона дозволить протягнути рішення про призначення аудитора, який буде корисний для влади, який потім зможе подати певний негативний висновок про діяльність НАБУ і, зокрема, Ситника, і тільки після того вже можна буде звільняти Ситника офіційно, поки що, якби станом на зараз законодавчо так потрібно. Тому, я думаю, це більше пов'язано з конфліктом НАБУ, але, знову ж таки, це, я думаю, можливо, додатковий бонус для влади, для того, аби ще одного соратника Саакашвілі таким чином прибрати. Просто буде Соболєв, можливо, як членом комітету, просто депутатом, він вже не буде грати такої ролі, як зараз. Сьогодні має видатися насправді насичений день у Верховній Раді, тому що аж занадто питань збираються розглядати. Це і законопроект народних депутатів Артура Герасимова та Максима Бурбака, вони подали проект закону, який унеможливлює звільнення директора НАБУ без аудиту. Також збираються голосувати бюджет на наступний рік. Тобто, чого чекати? Давайте зупинимося насправді про ризики у випадку прийняття цього законопроекту, я маю на увазі про звільнення директора НАБУ без аудиту. І далі перейдемо трошки, напевно, до бюджету, так, частково. Ну, я думаю, зараз поки що все показує на те, що в принципі вже зібралася група депутатів з різних фракцій, які готові це зробити. Принаймні, от вчора під час запитань і відповідей, під час виступів Луценка і Грицака в Раді, Ляшко сказав про те, що як це так, що парламент не може ніяким чином вплинути на НАБУ, як на орган. Відповідно, я думаю, це якби ще один показник того, що крім того, що Народний фронт проголосує, БПП проголосує за це, та ще й Радикальна партія Ляшка. І знову ж таки, я думаю, не виключено, що теж опозиційний блок сюди долучиться і назбирається цих 225 голосів чи 226, навіть більше, я думаю. І для того, аби ухвалити цю норму і
після цього, ну, я не здивуюся, якщо буквально сьогодні і підпише і Парубій цей закон, підпише Порошенко сьогодні теж, можливо, і в найближчі дні вже буде опубліковано в газеті «Голос України», наприклад. І вже поки Ситник повернеться з відрядження свого, він вже не буде в статусі директора НАБУ. Це все може бути. Просто насправді основний страх і острах, в принципі, там народних депутатів, деяких там, зокрема, реанімаційний пакет реформ та центр протидії корупції, застерігають, що таким чином, в випадку прийняття все ж таки цього законопроекту, якщо його проголосують, то таким чином можна буде обирати зручного аудитора НАБУ. Чи дійсно це так? Тобто контроль, який парламент може здійснювати, впливати, скажімо так, на НАБУ, це дійсно значить, що в нас тепер буде ручний аудитор, точніше, у Верховної Ради? Ну, я думаю, до цього, в будь-якому разі владна коаліція, так, вона бажає це зробити, тому що, станом на зараз вже мало хто залишається задоволеним НАБУ, причому, що як з політичної точки зору, так і, можливо, чисто з юридичної, тому що в будь-якому разі до дій НАБУ є певні претензії і вони мають якесь своє підґрунтя. І тому це все разом вкупі, воно якось змушує депутатів робити такі кроки. І я думаю, що це найбільш оптимальний зараз варіант. І це найшвидший варіант, тому що, знову ж таки, аудитора НАБУ зараз потрібно обрати, який, наприклад, якщо буде аудитор НАБУ, який буде не підконтрольний ніяким чином владі, це затягнеться час. Знову ж таки, пройде ще купа місяців, і поки цей звіт буде, чи він буде позитивний, негативний, незрозуміло. Відповідно, зрозуміло, що їм хочеться пошвидше це все вирішити, тому що їм вже потрохи набридає це все. Ще хочу запитати, таке риторичне достатньо запитання стосовно нашої репутації як країни, так, і нашого обличчя на міжнародній арені. Тому що реально світ має можливість спостерігати, як Україна бореться з корупцією, наскільки вона успішна у цій боротьбі. Зокрема, голосують, знову ж таки, бюджет сьогодні. І хочеться зрозуміти оці всі війни наші внутрішні, зокрема і Саакашвілі, безумовно, те, що відбувається. Наскільки це впливає на нашу репутацію, на наш авторитет? Мені важко судити, тому що я не особливо слідкую за міжнародною пресою, наприклад. Але, звісно, що це впливає, а зважаючи на те, що НАБУ, наприклад, воно під такою парасолькою Заходу існує в нас, то, звісно, що це одразу про це знають на Заході, і одразу посольства знають про якісь певні проблеми, які є НАБУ з владою. Саакашвілі теж на Заході досить нормально себе почуває, все в нього добре, в нього є там певні друзі. І я думаю, що це в будь-якому разі різні точки, які є конфлікту, які торкаються певних західних інтересів в Україні, вони одразу ж відкривають певний нерв. І тому це одразу стає зрозуміло. Просто я думаю, що Захід, він в будь-якому разі звик дуже довго розкачуватися, і він, навіть якщо там західні країни чи посольства будуть якісь заяви робити і подалі там якісь більш жорсткі, наприклад, це все одно буде більш нейтрально, все нейтральне, як стосовно, наприклад, війни між НАБУ і ГПУ, так і там Саакашвілі. Вони будуть за мир у всьому світі, і вони будуть нейтралітет обирати. І це буде тривати постійно і довго. З іншого боку, є думка так, що всі цій війні виграє Путін, наприклад. Можливо, це і правда, що він і виграє. З іншого боку, в будь-якому разі
цей процес внутрішніх конфліктів в Україні, він якби був прогнозований. Це повинно було бути, бо стара система, вона ніяк так і не пішла після Майдану, а для того, щоб щось змінити, потрібно цю стару систему якось замінити. А без конфлікту заміни просто неможливо. Я вам дуже дякую, пане Сергію. Сергій Лефтер, журналіст, говорив з нами про актуальні події сьогодення в Україні. Ми перервемося на декілька хвилин, а потім повернемося у студію. Тож дочекайтесь, не перемикайтеся.